14 квітня на Олімпійському. Петро Порошенко в прямому ефірі підсумків із Олегом Панютою вкотре запрошує Володимира Зеленського до дебатів. 14 квітня, в наступну неділю, я на Республіканському стадіоні, саме там, де запропонував пан Зеленський, чекаю його для проведення дебату. Опоненти з відповіддю не забарився, та простої згоди знову немає. 19 квітня на НСК Олімпійській відбудуться мої дебати з Порошенко, де я зможу йому поставити будь-яке питання. У штабі Володимира Зеленського підтверджують, до дискусії готові, винятково за два дні до другого туру перегонів. У штабі Порошенка зауважують, грати в доганялки не будуть. Чекатимуть 14 квітня на стадіоні, 19-го в ефірі Суспільного. Не виключено, що Порошенко зможе прийти 19 квітня і на НСК Олімпійський, але тільки в той час, в який він буде вільний від виконання тих обов'язків, які на нього, як на кандидата в президенти, покладає закон про вибори президента. Закон, ще раз наголошую, вимагає обов'язкових дебатів на Суспільному телебаченні. Представники ж Суспільного мовника взагалі проти дебатів на стадіоні. На зустрічі з представниками штабу Володимира Зеленського згоди так і не дійшли. Кажуть, за законом дебати мають відбутися у стінах телеканалу з 19 до 22 години. Решта – агітація. Претендують на саме на той час, в якому. Тоді от саме це робить дебати як такі неможливими, але будь-яке шоу, будь ласка, мається на увазі будь-які політичні агітації. Не дійшли згоди сторони щодо повторної здачі аналізів. Петро Порошенко Олегові Панюті заявив, готовий до перевірки добровільною антидопінговою асоціацією. Радить це зробити і Володимиру Зеленському. Я ці тести пройду одразу вже. Вважаю, що є надзвичайно великою загрозою, коли є підозра, що кандидатом або президентом України може стати людина, Верховним головнокомандувачем України може стати людина, яка не виключно, що має наркотичну залежність. І я наголошую на цьому, що для того, щоб зняти ці питання, в цьому зацікавлені обидва кандидати, і в цьому зацікавлені кожен українець, який робить свідомий вибір рівно через два тижні. На таку пропозицію чинного президента у штабі Зеленського відповіли відмовою. Були здані аналізи у відповідності до діючого законодавства, у відповідності до процедури. Якщо в кого є сумніви, що вони якісь недійсні, там були якісь махінації, будь ласка, звертайтеся до відповідних органів, нехай вони з'ясовують. Максим Грабовський, Катерина Федотенко, Вікторія Малосвітна, телеканал «Донбас».